Новый скандал с Ryanair. Авиакомпания МАУ подала иск в суд на Мининфраструктуры. Об этом заявил глава ведомства. По словам Владимира Амеляна, МАУ требует отменить контракты с Ryanair, запретить лоббировать интересы лоукостера и компенсировать убытки из-за деятельности ирландского авиаперевозчика. Дескать, когда Ryanair намеревался зайти на украинский рынок, МАУ снизили свои тарифы и теперь рассчитывает получить компенсацию через суд. Владимир Амелян считает это возмутительным. Якщо діяльність міністерства призводить до зниження цін у МАУ та інших перевізників, це означає, що конкуренція справді посилюється. Заявлені вимоги міжнародних авіаліній України до міністерства – це не шкода МАУ, це здобуток українців і наслідок конкуренції, за яку бореться міністерство. Позови заявлені в тому числі до іноземного суб'єкту Ryanair. Тому лише одна процедура виклику цієї сторони триватиме понад 6 місяців. Ми вважаємо, що ці позови є необґрунтованими та безпідставними.